І не скаже, що наступного року у цій охайній книзі виповниться 100 років. Виданий цей кобзар був у Катеринославі у 1914 році, а подальша його історія – це і сталінські табори, і повернення вже у незалежну Україну. Власником його був людина заможня із Кіровограда, який був вивезений в 30-х роках в Красноярський край. Там ця книга слугувала як буквар, по якій вчили українську мову. Потім так склалося, що внучка цього власника цієї книги, який купив кобзар Шевченка, долею була закинута у Довгавпілс. І в нас якраз наш університет мав тісні зв'язки з Довгавпілсом, а вона працювала комендантом в гуртожитку. Склалось так, що вона знову змушена була повернутися в Красноярський край, і вона передала цю книгу в подарунок нашому викладачу Петру Дмитровичу Кривому. І вже Петро Дмитрович Кривий передав її в дар університету. За 99 років це видання кобзаря, що нині є найстаршим, за думкою архівістів, на Тернопільщині, відобразило людські долі українців і не тільки в дзеркалі історії 20-го і 21-го століть. І це має вчити нинішні і прийдешні покоління, переконані власники книги. Ми повинні вчитися з історії нашого народу, навіть на історії цієї книжки, і що ми повинні бути всі разом. Україна єдина.